телеканалі «Віта» мої вітання усім. Сьогодні у випуску. 100 кілометрів за два дні на човнах. У суботу стартує екстрим-марафон 2014. У Вінниці презентували культурний паспорт України. Родина героя перебралась до Вінниці. У мерії відреагували миттєво. Полковника Юлія Мамчура, командира 204-ї бригади тактичної авіації, що дислокувалася у Бельбеку, нагородять відзнакою Вінницького міського голови за честь та мужність. Нагадаємо про полковника та його підлеглих. Україна дізналася, коли авіачастина в повному складі під національним прапором, співаючи гімн України, пройшла крізь кордон озброєних зелених чоловічків. На той час вони захопили аеропорт Бельбек. Коли пролунали попереджувальні постріли, Мамчур пішов на переговори і зміг домовитись, аби на литовище пропустили українських авіадиспетчерів. Пізніше полковника викрили та тримали у полоні. Нині він у Києві, а його родина, онучка, зять та донька у Вінниці. Вона навчається у медичному університеті. Нагороду командирові планують вручити особисто. Для цього запросять приїхати на одну із сесій Вінницької міської ради. Година Юлія Мамчура має відношення до міста Вінниці. І в якійсь мірі символічно, що місто Вінниця є столицею повітряних сил України. І за зверненням громадських організацій, а саме ветеранських і штабу повітряних сил України, ми сьогодні виносимо на розгляд питання щодо нагороди Юлія Мамчура відзнакою міського голови за честь і мужність. Ну і плюс премія там в розмірі 5000 гривень. Прихильність природи дала змогу вінницьким тепловикам завершити опалювальний сезон достроково. За рішенням виконкому постачання тепла припинили не 15-го, а 3-го квітня. Виняток то лікарні, школи, садочки та дитячі будинки мистецтв. Їх опалюватимуть, допоки керівники не подадуть відповідних заяв. Жодних позаштатних ситуацій цієї зими не виникало, підсумовують комунальники. Котельні працювали стабільно, у порівнянні із попереднім роком вдвічі зменшилась кількість аварійних поривів мереж теплопостачання. І втричі рідше вінничани скаржаться на холодні батареї. Разом з тим населення боргує тепло генеруючим компаніям кругленьку суму – майже 31,5 мільйон гривень. І це при тому, що субсидіями скористались 18 тисяч мешканців нашого міста. Лицем до Європи обіцяє повернутися Україна. Віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку Володимир Гройсман на пленарній сесії Комітету регіонів ЄС підтвердив чітке прагнення уряду України зміцнювати відносини з Європейським Союзом. У своїй брюссельській доповіді, зокрема, він сказав. Нашим завданням є широке інформування європейського бізнесу, інвестора про наявні економічні ресурси кожного українського регіону і можливості їх розвитку, інвестиційні та інноваційні проекти, які потрібно реалізовувати. У цьому контексті уряд, органи влади на місцях та органи місцевого самоврядування працюють над формуванням чіткого бачення перспектив впровадження інструментів співпраці на міжрегіональному рівні в інтересах наших регіонів та наших громадян. Крім того, Володимир Гройсман повідомив європейцям, перший крок у створенні сприятливих умов для реформи владної вертикалі у державі вже зроблено. 1 квітня уряд схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. А в цей час в Україні оприлюднили криваву статистику. Під час зіткнень на Майдані маємо 1669 постраждалих. У госпіталях у Києві й досі залишається 128 чоловік. Більшість з них на лікарняній койці ще з 18 лютого. Такі дані навела прес-служба Міністерства охорони здоров'я. В цілому жертвами революції стали 103 людини. Тим часом Генпрокуратура спільно із СБУ та МВС шукає винних у кривавих лютневих сутичках. Уже затримали 12 спецпризначенців, яких підозрюють у причетності до розстрілу Майдану. Крім того, з'ясували, що усі операції планувала ФСБ Росії, а стріляли бійці Альфи та Беркуту. Накази керівникам спецслужб давав колишній президент Віктор Янукович. Про це заявив глава СБУ Валентин Наливайченко. У зв'язку із цим Генпрокуратура уже дала дозвіл на затримання та доставку до суду екс-президента України.
Залізничне сполучення із Кримом скорочується. У березні «Укрзалізниця» перевезла із материкової частини на 40% менше пасажирів. Та й з самої Росії на півострів не поспішають. Минулоріч в цей же час туди прямувало на 23% більше її громадян. При цьому кількість поїздів не скоротили, лише прибрали зайві вагони. Зазвичай потяги в кримському напрямку формували із 20%. Тепер причепів половину менше. Та й ті заповнюється максимум на 2/3, пояснюють в «Укрзалізниці». А от у питанні сполучення зі столицею Федерації залізничники виявилися більш категоричними. Ще наприкінці лютого відмінили потяг «Київ-Москва». У Білокам'яні із відповіддю не затрималися. Зняли додатково у зворотньому напрямку, що мав перевозити пасажирів на Великодні та травневі свята. Допоки країна оговтується від революції, поля нашої області засівають хлібом та іншими сільгоспкультурами. Вінницькі аграрії посівну кампанію майже завершили. На відміну від багатьох інших регіонів держави, під ранні зернові відвели навіть більше землі, аніж у минулому році. Чи не ризикують господарства потрапити у збитки, дізнавалась Тетяна Орлова. Вінниччина аграрна впевнено лідирує серед українських областей. На фоні загального зменшення посівних площ в області під сільгоспкультури відведуть 370 тисяч гектарів. Сьогодні пришвидшеними темпами в господарствах засівають поля ранніми зерновими. Кампанію почали 11 березня. На сьогоднішній день ми із 117 тисяч вже посіяли 114 тисяч, тобто 98%. Ми завершили посівну кампанію вівса, завершуємо горох, яра, пшениця, і там ще лишилося ячменю у нас біля 7 тисяч гектарів. Однією з причин скорочення посівних площ вітчизняні аграрії називають брак коштів на насіння, засоби захисту рослин, паливно-мастильні матеріали. Вінницькі ж управлінці навпаки. Кажуть, у сільгоспвиробників області в грошах нестачі немає. Мовляв, вміють домовлятися з кредиторами. На посівну компанію задіяно 2,9 мільярда гривень, це 2,5 – це свої. Частину ми взяли у банках кредити, по форварду біля 50 тисяч. Фаворитами цьогорічної посівної стали так звані кроп'яні культури – гречка, овес, просо. Під цукрові буряки та сонячник відвели майже 230 тисяч гектарів, аби забезпечити місцеві заводи роботою восени, а їхніх працівників – зарплатою. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта». В Україні може з'явитись культурний паспорт. Ідею його створення у Вінниці подали посланці громад, що входять в Асоціацію міст України. Вони з'їхалися на тематичну зустріч, аби разом вибудувати модель нової культурної політики держави. Ініціативи фахівців слухала Ростислава Заробінська. Вінниця відкрита для будь-яких культурно-мистецьких течій та ініціатив. Про це кажуть не лише її менеджери, а їхні колеги з інших регіонів. Загальноміські свята і розважальні програми стали візитівкою культурної Вінниці. Вони своєрідний іспит на здатність реалізовувати найамбітніші проекти, кажуть у мерії. Ми вже маємо проект «Мистецьке літо», в рамках якого відбувається понад 1100 заходів. І це і мистецькі вихідні, і бітва районів, і відкриті вуличні кінозали, і багато семінарів, і культурні резиденції, коли приїжджають саме з інших міст України, і ми робимо багато-багато саме культурних вистав відкритих. Досвід Вінниці планують використати для формування стратегії культурної політики України. Для цього до міста зібрались управлінці з інших регіонів, організатори мистецьких заходів в населених пунктах, що входять до Асоціації міст України. Ход фестивалі, як вони організовуються. Не тільки побачити якби основну цю яскраву картинку, а самі ці всі організаційні моменти, що потрібно, яка підготовка, які нормативні акти, скільки це все буде коштувати. Тому що начальники управлінця в основному це менеджери, які мають знати всю цю кухню для того, щоб жителі і міста Вінниці, і інших міст мали можливість приймати участь у гарних таких кольорових, яскравих культурних заходах. Коли підняли саме питання стратегічного планування, з'ясували, що Вінниця має дуже цікаві наработки в цьому плані. Ми маємо нову культурну основу розвитку міста, яка працюватиме до 2020 року. І ми маємо не лише на бумазі, на папері ці документи, ми маємо вже абсолютно реальний результат. Учасники тематичного зібрання переконані, сьогодні країні потрібна якісно нова модель розвитку культурної сфери. Поштовхом для цього і мають стати зустрічі подібні до Вінницької. Після них управлінцям легше сформулювати стратегії розвитку територіальних громад. Це сигнал Києву, столиці, щодо змін законодавчих
це сигнали із місць, які стало вже чомусь називають провінціями. От. У вас золота, я бачу, провінція. Але попри все, саме тут, в цих місцях, народжуються генії. Саме в цих місцях народжуються цікаві ініціативи, на яких тримається загалом мозаїка української культури. Обмінюватися досвідом та напрацюваннями учасники зібрання будуть впродовж 2 днів. Завершиться захід презентацію культурної еволюції. Так назвали проект з мапування культурних ресурсів. Він передбачає розробку своєрідного паспорту, в якому, зокрема, проаналізують мистецьке середовище кожного регіону. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта». Ну а вінницькі екстремали готуються до 2-денного водного марафону. Плистимуть південним бугом від обласного центру до Печори із проміжним фінішем у Тиврові. Загалом планують подолати 100 кілометрів. Це вже 14-й такий марафон. Традиційно він стартує у перші вихідні квітня. Організовує змагання Вінницький туристично-спортивний союз. Старт вже у цю суботу, тож гребці займаються останніми приготуваннями. За цим спостерігала Лариса Бондар. 100 кілометрів за 2 дні на туристичних човнах та катамаранах екстремали вирушають у подорож південним бугом. Плистимуть на одно- та двомісних байдарках, каное та каяках до 50 кілометрів за день. Від Вінниці до Тиврова, а далі до Печори. Важкий, як і перший день, так і другий. Перший день він важкий тим, що річка не має великих перепадів, немає значних перешкод і порогів, тому учасники борються, в принципі, з рівною водою, з кружлянням бугу вліво-вправо, тобто така дійсно йде боротьба за витривалість. Другий день, веселіший, від привалу до фінішу подолати доведеться до 10 порогів. Найважчий, кажуть, Печорський. Це 3 сходинки висотою до 4,5 метрів. Тут, окрім вправності, необхідна і стійкість духу, переконують учасники попередніх екстрим-марафонів. Богдан Якушевський наважився вже на другий. Готує спорядження та налаштовується на подорож. Я більше готуюся морально до того, що треба гребти, а так, ну, звичайні тренування вранці. Бігаю, звичайні ранкові там, віджимання від полу і все остальне, тобто гімнастика. Костянтин Хрещанівський – співорганізатор цьогорічних змагань, учасник 4 попередніх запливів. Каже, вони відкриті для тих, хто впевнений у своїх силах. Будуть емоції, які вони будуть, я думаю, увесь рік пам'ятати ці тяжкі умови, ті нагрузки і те відчуття, яке буде потім на фініші. Це не забувається, тому що після того, як ти приходиш уставший і не можеш зійти з катамарана, але все одно буде радість. Очікують, що на водний марафон збереться до 150 учасників – гребці з Вінниці, інших областей України та з-за кордону. На що налаштуватись цього разу, не знає ніхто. Умови диктуватиме погода. Погода, скажімо так, людей, хто займається цими видами, вона для них не є критерієм, який може їх зупинити. Тому що мінусова погода, дощ, сніг – це не є перепона для справжнього туриста. Там не у справжніх походах не перебирають погоди. А от лідерів визначать обов'язково. Для них подарунки від спонсорів, від солодощів до туристично-спортивного знаряддя і сертифікатів на придбання спортивних човнів. Для решти головне догребти до фінішу. До кінця зазвичай доходять усі, тому що, скажімо так, у нас є одна невеличка хитрість. За усіми учасниками змагань йде рятівний катамаран під мотором, який тих людей, учасників, які не змогли перебороти себе чи за якихось технічних причин не зможуть продовжити дистанцію, їх ніхто не залишить, їх усіх безпечно довезуть до місця фінішу. Екстрим-марафон у Вінниці стартує в 14-те. Від спортивно-висловальної бази «Спартак». Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта». Отож, побільше вам позитивного екстриму. Бережіться того, що псує настрій або здоров'я. Із новинами у мене на сьогодні все. Пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста. Щодня о 19:00 говоримо лише про актуальне. Наприклад, за мить погода. В останній день тижня у Вінниці дощитиме як вдень, так і вночі. Хмарно з проясненнями, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. У другій половині дня можливі пориви до 15-20 метрів. Вночі 1-6 тепла, вдень 9-14 вище нуля.